Ось такими були події в цей день в історії, зокрема, нашого краю та усього світу. А стосовно, продовжуючи тему, якою розпочав перед цією рубрикою, стосовно цікавих моментів про секретаря, що вже закрити весь гештальт, так Білл Гейтс щасливий у шлюбі зі своєю секретаркою Меліндою вже не один десяток років і має 3 дітей. І інформація стосовно цих цікавинок, пов'язаних з професією секретаря, з сайту «Цікаве острів ін.UA». Отож, друзі, все відбувається надзвичайно цікаво, як найкраще, але більше того, я на початку ефіру згадував про те, що вже дочекалися дуже багато людей відомої саги «Гра престолів», вже переглядають по третьому колу. І ми не могли не проговорити також цю тему, тим паче мені дуже приємно, що саме у Тернополі також жанр фентезі розвивається як найкраще завдяки оцьому прекрасному чоловіку, який сидить поряд мене, його звати Андрій Гулкевич, він є письменником, і, напевно, це та людина, ви знаєте, що я дуже багато читаю і рекомендую дуже багато книг у рубриці «Прочитати», але тут, якби я мав капелюха, я знімаю уявно капелюха перед Андрієм Гулкевичем, тому що ця людина читає набагато більше і спеціалізується на жанрі фентезі, фантастики, хорору, трилеру і, можливо, ще дуже багатьох речей, які я не назвав. Привіт, доброго ранку, вітаю тебе в нашій студії. Можна також ще раз привітатися, ніби ми не бачились до ефіру за кадром. Андрію, ми так з тобою домовились про те, що почнемо нашу розмову дійсно з того моменту, що дійсно, ну, може, не скажу, що всі, але більшість відомих серіалів, відомих фільмів в жанрі фентезі та фантастики, вони мають одну дуже важливу складову, яка стосується того, що більшість з них вони постали з книг. І саме спочатку була книга, а потім фільм. І зараз ведеться дуже, вже якщо ми почали про «Гру престолів» говорити, ми так говорили про топ-3, я вже сказав, продав тебе, що ти розкажеш певні секрети того, що ще вийде сьогодні, цього року з інших, зокрема, відомих книг. Стосовно того, стосовно серіалу «Гри престолів», як, я знаю, що ти прочитав усі книги, та? І що можна помітити з того моменту, як відрізняється, наскільки відрізняється серіал від фільму? І чому такі моменти відбуваються, зокрема? Ну, в першу чергу, серіал дійсно відрізняється від книг. І феномен, напевно, ще «Гри престолів» в тому, що сам серіал спойлерить тепер книгу, тому що Джордж Мартін ще не написав дві книжки, тобто 6 і 7, а у нас вже завершення серіалу. Але очевидно, що він працює зі сценаристами, з продюсерами, режисерами цього серіалу, тому щось з цього буде в книжці, але що важко сказати, оскільки є певні серйозні відмінності від книг, зокрема по персонажах. Кейтлін Старк в книжках, вона жива, тобто її воскресили, в серіалі її немає. Дружину Роба Старка вбили на червоному весіллі, а в книжці вона взагалі не була присутня, отже вона жива і вона, напевно, вагітна, є спадкоємець, можливо, престолу Старків, якщо так можна сказати. Також цікава річ, зокрема, цього року вийшов переклад, а сама книжка вийшла минулого року в світі, це про історію Таргаріенів, перших 150 років їхнього правління, і там був цікавий епізод про те, як одна з їхнього роду відправилась на подорож на північ, якраз до Вінтерфелу, і там вона хотіла на драконі нібито перелетіти стіну від славу, звісно. Але дракон, вона тричі намагалась, і дракон тричі рази повертався. Тобто багато хто з шанувальників творчості Мартіна і, зокрема, «Гри престолів» трактує це ніби, що дракони не можуть пересікти стіну через магічний якийсь бар'єр. Ну, є інша теорія, що просто холодно. Але в серіалі, ми явно, особливо в минулому сезоні, явно був момент, коли всі три дракона перелетіли, і там відбулася битва, втратили одного дракона, тому є певні відмінності. Книжка набагато відрізняється. Але, на твою думку, ти от розказав такі от моменти, не знаю, може хтось це почув вперше, і такий, це для нього може бути якимось навіть певним шоком, так? Варто читати книжку, якщо ти переглянув серіал? Бо в більшості, я так думаю, велика відсотковість людей, які спочатку подивилися фільм, і, ну, можливо, і знають про існування книжки, але такі, ну, я ж можу фільм подивитися і все буду знати. Ну, я якраз належу до тих, що спочатку побачив перший сезон, а потім вже почав читати книгу. Тобто я першу книжку знав, що відбувається. Очевидно, там також були речі, які відрізняються, бо книжка набагато більша, вона масивніша, там десь до 1000, певно, сторінок перша частина має. І тому книжка має більш детальніші описи і дозволяє, можливо, трошки інакше це все уявити, тому що
Серіал – це робота, наприклад, там, кількасот людей. Тобто це їхні уявлення, їхні бачення. Загалом це в першу чергу режисера, напевно, і сценаристів. Ну, десь плюс-мінус, вже потім актори і так далі. І тому книжка дозволяє більш детальніше знайомитися з тим світом, кому він подобається. А також, власно, мати уяву, оскільки деякі персонажі відрізняються навіть, ну, фізична їхня поява. Ну, угу. Тобто у кожного може бути своє бачення, своє уявлення, і в тому перевага книжки над серіалом. Серіал – це лише бачення кількох людей, от як я бачу, це би розвивалося. Ну, ясно, що серіал все не може включити, оскільки бюджети, технічно складно, тому є різні моменти. Топ-3 від тебе фільмів та книг, які от творять таку чудову, власну, взаємодію. І, можливо, навіть тих, які ще не вийшли, але очікують. І ми знову ж, можна сказати, що в нас знову чекає якась інша сага, наприклад, і знову люди там, не знаю, на 5 років поринуть в якісь інші серіали, будуть від того щасливі і будуть так само переживати за долі головних персонажів. Ну, якщо по фільмах говорити, то, напевно, очевидно, що «Володар перснів» і «Хобіт» є одними з найпопулярнішими в жанрі фентезі. І, ну, з найкращих, напевно, зараз єдиних адаптацій, оскільки зараз по «Володарю перснів» нових фільмів, наскільки я знаю, не планується. Ні по «Хобіту», ні по «Володарю перснів», ніяких ремейків. «Гаррі Поттер» може бути, тобто, як третій варіант, вся ця серія. Тобто, вони її гарно зняли, хоча вже ходили плітки, що, можливо, буде серіал у «Гаррі Поттер», а може й буде і новий фільм. Тобто, але це було так, на рівні пліток не більше. А якщо так глянути на фентезі, то так дуже багато добрих серіалів нема, так, щоб, чи фільмів, які могли би захопити глядачів, як «Володар перснів». Тобто «Володар перснів» дивилося масово кількість людей, і якщо взяти навіть банальну історію Оскарів, то, якщо я не помиляюся, остання частина, вона десь на рівні з «Титаніком» і «Бен-Гуром», тобто по кількості Оскарів, тобто отримало всесвітнє визнання. А щодо серіалів, зараз дуже серед шанувальників фентезі, ну, цікавить, дискутують щодо серіалу «Відьмак», який вийде десь в кінці цього року осінню. Це Анджей Сапковський. Анджей Сапковський, так. По його, на основі його циклу. Хоча так виглядає, що там не буде такої якоїсь чіткої сюжетної лінії, тобто сценаристи, напевно, повністю вільні, просто вони будуть брати, запозичувати певні сюжети. Щось подібне, як було з фільмами про Шерлока Холмса, тобто там не все відповідає. Другий, напевно, серіал, який всі дуже чекають і очікують, що ж це таке буде, це на основі творчості Толкіна. Ніхто не знає, що це буде. Тобто це буде щось до «Володаря перснів», тобто десь за 1000, може там за 1,5, за 2000 років. Там є кілька натяків, коли це орієнтовано, можливо, сталося. Тобто, може, це буде навіть історія створення перснів, хоча там вже є теорії, що може і ні. І бюджет серіалу на 2 сезони становить, ну, загальна сума десь півмільярда доларів. Тобто це досить велика, і так виглядає, що ці два серіали займуть цю нішу після «Гри престолів», хоча і відомо, що після «Гри престолів» будуть приквели, тобто якісь серіали, які розповідатимуть там за скільки тисяч. Приквел – це те, що було до головних подій, сіквел – після. Так, ще є спін-оффи. І вже відбувається набор акторів на… Спін-офф – це ще раз? Спін-офф – це в тому самому світі, тільки про інших персонажів. От як «Зоряні війни» повстанець один був такий фільм. А по цьому серіалу, що прикол до «Гри престолів», там вже є набір акторів, озвучені певні, ну, які вони будуть грати навіть персонажів, тільки ми нічого не знаємо, все рівно толком. А ось по «Володарі перснів» це ще досі таємниця. Ніхто взагалі нічого не знає, знає, що от приблизно десь в такий період він охопить. З фільмів можна згадати другу частину «Воно», яка також, якщо не помиляюся, має вийти у цьому році, осінню десь, тобто на базі творчості Стівена Кінга. І взагалі по Стівену Кінгу зараз буде дуже багато і фільмів, і серіалів. Там десь, певно, перелік запланованих можна десь до 20-30 скласти в середньому. От «Касл Рок» буде другий сезон. Цього року, здається, вже виходить, чи вийшла фільм «Домашніх тварин». Так, ну, ремейк, ну, вони трошки його там переробили, там сюжетну лінію навіть поміняли, і персонажів. Андрій, я не знаю, насправді, дуже багатьох. Може це тебе образить, але мені здається, що ти один з головних пропагандистів фентезі і головних задавачів тону фентезі, зокрема, у Тернополі. І ти є автором також таких книг на цю тематику «Падіння орла», «Служитель». Як на українському ґрунті творити? Можеш навіть, ну, не можеш, треба показати твої книги, тому що вони такі товстезні, можна сказати. Це не просто
той момент, коли це просто якісь маленькі брошурки. Та? Як в українському ґрунті твориться фентезі? Я знаю, що в нас не так багато часу, щоб ти розповів, що у твоїх книжках, але як, зокрема, ну, от, головні теми саме твоїх двох книжок? Ну, з падінням Орла первинно це був взагалі експеримент попробувати написати книжку, і воно переросло вже потім дещо більше. Я хотів написати фентезі більше зразка саме західного, тобто уникнути звернення до української міфології, хоча там є дещо, ну, так, краплинка. І, тобто я дивився на Захід, я дуже люблю західну історію, тобто середньовіччя Європи, і намагався також дещо вкласти туди. Тобто я намагався зробити якусь таку суміш Володаря Перснів і Гри престолів, тобто не... Трошечки жорстче, ніж Володар Перснів, але не тільки Гра престолів. Я, мені здається, я десь цей баланс вловив і мені вдалося. Тобто, «Падіння Орла» — це лише перша книжка циклу. Друга, якщо все буде по часу і технічно добре, вона називається «Кров Кригдиму». Вона вже в редакції видавництва, навчальна книга «Богдан». І якщо все буде добре, вона вийде якраз або перед книжковим форумом львівським, або вже буквально цього року. Так. Тобто то, що на цього року вийде, це ніби 100%. Ну, кажу, можуть бути якісь нюанси. Зі служителем він більше, можливо, має відношення до України, бо події відбуваються там. Тобто це невигаданий світ, тобто ніякої туди пічності немає, немає ніяких там... Українське фентезі в Україні. Я знаю, що ти не любиш, коли служитель називають фентезі, так? Це не фентезі, це скоріше жахи, містика, якось так назвати, оскільки там маємо справу з надприродним, але методика там подібна до Стівена Кінга. Тобто я використовую фіктивні міста на Галичині. Однак, очевидно, наприклад, є місто Квітополь, воно натякає на Тернопіль, тобто це якась така суміш того Тернополя, який є сьогодні, той, який би міг би бути, якби не був зруйнований в Другу світову війну. Але наступні події вже переносять нас в районний центр, як також вигадана назва, такого немає. Читачі мені закидали, що це або Заліщики, або Теребовля, тобто такого типу. Може десь воно дійсно перегукується, оскільки перших 9 років свого життя я провів в Теребовлі. Тобто я там народився і до 2000 року там і жив, тому десь воно могло відобразитися. Але також є реальне місто Кременець, там відбувається короткий епізод, буквально один розділ, і згадується Львів. Тому географія, можна сказати, Галичини наразі, і роман, в принципі, служитель, ідея була дуже проста, хотів писати роман про вампіра. Але не той методики, чи навіть хвилі, яка зараз пішла на Заході, де вампірів люблять робити добрими, гуманними, вегетаріанцями. Красунчики, так. Так, я хотів щось ближче до стокерівського Дракули в тому дусі, і мені здається, мені десь це вдалося. Також служитель матиме продовження, не знаю коли, але історія там велика, мусить бути, як на моє переконання. І поки що я знову вернувся до фентезі, тобто здав продовження «Падіння Орла» і працюю ще над одним фентезі. Гадаю, що можна до кінця весни його і завершу, чорновий варіант. Багато читачів зараз визнають про те, що з'явилося нове покоління авторів якраз фентезійного жанру, молодих авторів, які працюють і досить успішно працюють. І ти, і Наталя Матулінець, і знову ж таки Анастасія Нікуліна, я так розумію, вона також зараз до фентезі звернулася. Так. Під Арсенал, чи зараз? Дара Курній задала вже давно тонну, але вона вже така, можна сказати, це так, язик не повертався ще раніше говорити, але вона вже, ну, вже фактично, ну, не мастодонт, але досить серйозний автор, який фактично задав тон, і дуже багато зараз молодих авторів, які працюють в цьому жанрі. Яким ти бачиш розвиток фентезі в Україні серед українських авторів? Можливо, що, ну, ти бачиш, що колись, наприклад, український автор, ну, ми матимемо як Джорджа Мартіна України, ну, українського, Андрій Гулкевич там, і уяви собі, «Падіння Орла» знімають там оскарівські відомі режисери. Було б непогано, само собою, але якщо, ну, на то все треба дивитися досить критично, оскільки, наприклад, от зараз, ну, закінчиться «Гра престолів», подивився всі сезони, а що дивитися далі, поки не вийшов ні «Відьмак», нема іншого фентезі. Тобто, якщо подивитися на весь ринок фентезі, ну, фільми, серіали, то його не є вже так багато насправді. Тобто, принаймні, якісного, доброго, його є реально обмаль. А книжок тобі вистачає? Книжок якраз не вистачає, бо якщо дивитися середньостатистичну
Бо кожній країні, ну, зокрема Західна Європа, та навіть, ну, брати, навіть взяти Росію, бо донедавна не мала досить великий вплив літературний, та й вона і зберігає в певній мірі на Україну. То фентезі становить щонайменше 30 і більше відсотків книжок, які звали, публікуються. Які так, тобто там взяти Німеччина, там Британія, не знаю, США. Тобто скрізь фентезі воно стоїть досить непогано. В тій же самій Польщі дуже багато є авторів, які працюють в жанрі фентезі, крім Сапковського, і в науковій фантастиці працюють. Тобто в них, якщо підійти в середню статистичну якусь книгарню, там у них досить популярна мережа є Empik, то там може бути кілька шаб заваленого просто польського фентезі. В нас ще таких, поки що, таких стелажик, ще немає, але якщо поглянути на останню тенденцію, то виглядає досить непогано. В цьому році, якщо взяти в сукупності жах, наукову фантастику і фентезі, вийде десь 6-7 чи 8 навіть збірок оповідань українських авторів, тобто тих, які вже проявили себе, наприклад, опублікували якісь книжки, і ті, що ще лише на шляху до цього. Тобто, мені так здається, за історію України ще такого не було, щоб от по цих трьох жанрах зараз вийшло 8 збірок, чи там 8-6, наприклад. Ну і загалом романів досить стає більше, тобто зараз можливо, і добре, що романи зараз мають перевагу над оповіданням, бо загалом оповідання менше, мені здається, купляють, читають, ніж про повноцінну книжку, і ставлення до роману набагато визначеніше. І якщо дійсно глянути, там форум львівський чи Арсенал, дві найбільші події книжкові в Україні, то на кожну з них вже є якісь презентації саме по фентезі чи там по жахах. Ще так років 5-6, ну, важко було говорити про це. Тобто була, можливо, одна Дара Корні, там ще Володимир Арінєв, і все. А зараз в нас є, ну, я думаю, з десяток письменників, які вже себе проявили в цьому жанрі. Трошки з жахами у нас гірша ситуація, але вона виправляється. Тобто письменники появляються і пишуть. Просто з фентезі трохи легше, можливо, аудиторія ширша, ніж з жахами. Але якщо зайти в книгарню, то можна побачити, як діти там 13-14 років купляють Стівена Кінга, і далеко не зелену милю, і не щось простіше, а там вже і темна вежа, і воно може бути, і там сяйво, і тому подібне. Тому надії є непогані на розвитку. Андрій, я тобі дуже дякую, що ти завітав до нас у студію, розказав і оцінив про те, що в нас зараз відбувається і у світі, і в Україні стосовно цього жанру поєднання книг, і, зокрема, і фільмів, і так як фільми стають книгами, і книги фільмами, зокрема. Бажаємо тобі процвітання, натхнення, та головне не зупинятися і творити якнайкраще і якнайбільше, так би мовити. І якщо вам стало дуже мало Андрія Гулкевича зараз у нас тут у студії «Файного ранку», то в нього ще сьогодні о 18:30 презентація. О 16-й годині в універсальній обласній бібліотеці буде зустріч з Андрієм Гулкевичем, де він якраз буде більше розповідати про свої книги, то тож заходьте, вхід вільний.